відповідає це все дійсності, бо будуть випущені іменні акції. Якщо розумієте, що я не міг, наприклад, аудитору предоставити, якої будівлі має в наявності. Це все фіксовано. Кожен рік звіт. Якщо хочете подивитися в реєстрі, є дозволено оприлюднення, баланс, кількість працюючих, вид діяльності і так далі. Можна я хвилиночку? Зараз це затягується в часі. Це не просто недоречно. У нас в порядку денному є ініціювати вашу перевірку. От коли перевірка закінчиться, тоді ми вас викликаємо. А до того часу, на хвилиночку, я закінчу, до того часу ми згідно порядку денного продовжуємо працювати. Значить, я вас перебив. Одне питання. Можна? Давайте. Можна? Я вчора депутатом Шенгенської сесради, то ми пройшлися, скажімо, у село Нижній Корок. І просто вияснили, що в товаристві, чи як ми раніше називалися, там товариство, чи то, на сьогоднішній день ні одна фізична особа не отримала ніякий майновий пакет. Ні одна. Абсурд, абсурд. Давайте так, підтвердження. Підтвердження. Пан Павлович, є таке поняття, як залишкова балансова вартість ваших будівель. Так. Вона є до сьогоднішнього. Яка вона на сьогоднішній день? 509 тисяч гривень. Так? Вона є незмінна. Будівлі до списання. Вона є... Я у пожежному стані, правда? Давайте, я розумію, давайте секундочку, шановні. Я на сайті. Давайте, я вам сказав так, давайте підтримуємо пропозицію Полину Михайлівну, тому що ми зараз не повноважені виясняти, якими правами, яким шляхом він отримав, тобто не він, бо ЗОВ, то він не в особі як керівника. Пожалуйста, буде ініціативна група, звернетеся з запитом, дадуть вам відповідні якісь документи на то діло. Ви самі подивитеся, маєте, чи він дасть доступ до того. Я не знаю, я не слідуватель, чесне слово. Я ще таким. І от тоді будемо говорити, що це правильно чи неправильно. Що тобі переливати, але такою. Ну. Моя така пропозиція. Які у вас ще будуть? Та й ми за то. Так. Розумієте, тому що нема, не буде кумця і краю. Він розкаже свою історію. Він буде розказувати, він буде прав, ви будете розказувати, ви будете праві, а конкретно не будете нічого. Тому що для того, щоб він покрив, припустимо, майновий пай через людські собрані яких, свідоцтва на майновий пай, да? Треба то доказати. От так, я так вас розумію. Я би казав так, дивіться, скільки тут народу зібралося, давайте проголосуємо просто, хто за створення тут, за діяльність тут Павла Павловича з їхніми складами, хто проти. Та не можемо зараз тут голосувати. Та не можемо голосувати, ми йому не дали землю.